Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми знаходимося в гостях Василя Бондаровського. Це директор компанії Biohim Agro. І він знає дуже багато інформації про фітогормони рослин. Доброго дня. Для початку давайте розберемося, що таке фітогормони. Що варто знати про гормони, де вони виробляються і взагалі що воно таке. Хочу, щоб за основу знали наступне. В організмі людини є спеціальні органи, які виробляють гормони, синтезують і направляють в тому потрібне місце. В рослині, звичайно, таких органів немає, вона його синтезує, виробляє в певних частинах рослини, це або в листках, або в насіннєвій камері, або в кореневій системі, і подає туди, куди потрібно це рослині. Василь, які існують фітогормони? В садівництві або в рослинництві існують декілька гормонів. В першу чергу це оксин, далі йде гіберелін, цитокінін, такі гормони як етилен. І на стресові фактори може включатися або вироблятися такий гормон, як абсцисова кислота. Давай зараз почергово про кожен з них поговоримо. Почнемо за оксин. Де він виробляється в рослинах? Для чого він рослинам потрібен? Яка його дія? І коли нам необхідно його давати штучно для рослини? Оксин – це гормон, який стимулює наростання кореневої системи. Це гормон, який стимулює наростання вегетативної маси молодих приростів, їх визрівання. Що ще важливо про оксин? Про оксин важливо знати те, що він синтезується гілками, верхніми частинами молодих приростів і вже тоді подається до кореневої системи або розподіляється по рослині. Що важливо ще знати про оксин або по-іншому, для чого, коли він нам потрібен? Оксин нам потрібен тоді, коли ми хочемо наростити кореневу систему, ми даємо в крапельний полив, в препаративній формулі. Оксин нам потрібен тоді, коли будуть визрівати молоді пагони. Це на початку вегетації або під час завершення. А коли варто давати додатковий оксин для рослини? Оксин варто давати тоді, коли ми хочемо наростити кореневу систему рослини. Це впродовж всієї вегетації, для того, щоб була відповідна коренева маса і гарно зростала рослина. Це повне відновлення вегетації весною, коли почалася відновлення вегетації, наростання листової маси. Ми вносимо оксини в препаративних формулах для того, щоб збільшити об'єм кореневої маси. Раз. І ми обов'язково даємо оксин під час завершення вегетації для того, щоб визрівала молода деревина і дерево мало більшу зимостійкість і морозостійкість. Інколи похідні оксини використовуються також для нормування завязі або для того, щоб стимулювати утворення завязі на наступний рік. Чи правильно я зрозуміла, що оксини важливо вносити в розсадниках? Да, це один із головних компонентів або один із головних елементів технології, який потрібен для того, щоб саджанець був відповідної якості. Це внесення оксинів в розсаднику для збільшення кореневої маси. Частіше від кореневої маси потім буде залежати майбутній ріст цілого дерева. Тобто на початку вегетації нам необхідно запланувати внесення оксинів? Так, обов'язково. Це робиться дрібно, декілька раз, для того, щоб стимулювати наростання кореневої маси. Яким чином ми можемо допомогти рослині стимулювати вироблення оксину? Для того, щоб допомогти рослині стимулювати вироблення оксину, ми можемо вносити, наприклад, таке мікродобриво, як цинк, яке буде допомагати утворенню амінокислоти триптофан. А триптофан – це амінокислота, яка передує вироблення оксину, фітогормону. І таким шляхом ми компенсуємо або стимулюємо рослину до вироблення оксину. Через те завжди в технологіях навесні або в кінці вегетації ставиться внесення цинку. Далі пропоную поговорити про гіберелліни. Фітогормон гіберелін – один із найважливіших і найпоширеніших гіберелінів, не тільки в садівництві, і в рослинництві в цілому. Через що? Через те, що гіберелін – це гормон, який заставляє або провокує рослину рости. Якщо це молодий саджанець, росте листова маса, накопичення її, збільшення розміру. Якщо це вже рослина, яка перебуває в процесі плодоношення, росте плід, наростає розмір плодів. Це гормон, який синтезує і забезпечує життєдіяльність рослини. Я знаю про те, що гіберліни використовують на різних етапах вегетації. Наприклад, під час цвітіння,
в якості захисту від понижених весняних температур, під час приріджування завізі. Чи можемо ми коротенько поговорити про кожен етап використання гіберніна? Так, є використання гіберніна дуже широке, але розкладаємо по порядку. І так, що варто знати? Гіберлін стимулює ріст. Беремо, для прикладу, традиційний сад, який плодоносить. Приходить весна, починає відбуватися розвиток вегетативної маси, і ми щось хочемо заставити рости. Що в даний час ми можемо заставити рости? Ми можемо заставити наростати листкову масу, яка буде забезпечувати живлення цілий рік плоду. Ми можемо заставити рости плодоніжку, пилкову трубку, поки вона в стадії там, формування бутону. Тому до цвітіння, якщо ми вносимо гіберлін, треба розуміти, що ми заставимо наростати листову масу і все, що пов'язано з розвитком в цей час. Тобто весною росте бутон, росте листок. Гіберлін – це гормон росту. Він буде спрямований на покращення розміру, величини, так само як плодів, так само листкової маси. Листкова листи стають такі довгі, гарного забарвлення, що дає можливість весь період надавати поживні речовини плодам. Говоримо далі про стадію цвітіння. В стадії цвітіння також використовується гіберлін. Тут є два мети використання його. Перше – це забезпечення запилення, інше – протидія низьким температурам. Пояснюю, чому саме. Сам гіберлін синтезується в насінневій камері. Коли починається утворюється насіння, плоди, починається активніше відбуватися синтез гіберліну, який потім регулює ріст всієї деревини. Але якщо температура опускається нижче 10 градусів тепла, гіберлін не виробляється. Тоді ми мусимо дати його штучно. Від цього з'являється технологічний момент, що якщо у вас в період цвітіння відбувається коливання температур, або ви бачите, що температура більшість половину доби нижче 10 градусів, ми даємо гіберлін штучно. Таким чином забезпечуємо життєдіяльність насінневої камери і подальше утворення плодів. І все, що пов'язане із низькими температурами. Якщо відбуваються низькі температури, весняні приморозки, у нас вже є цвітіння. Цвітіння – це, в моєму розумінні, від рожевого бутона до утворення завязі, можна розбити на більш дрібніші частини. І відбувається пониження температур. В такому стані рослина витримує там температуру ну, буквально там 0-1. Мінус 2, якщо вже відбувається довше там, 3 годин, це може призвести до загибелі самого плодового органу, генеративної бруньки. Тому ми даємо гіберлін, яка також автоматично забезпечує життєдіяльність цієї частини насінневої камери до того часу, поки погода не стабілізується і не відновиться нормальна вегетація і ріст природні рослини. Переходимо до наступного етапу. Це етап після завершення цвітіння. Ми вносимо гіберлін. Але що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати за допомогою гіберліна більші плоди через те, що це гіберлін росту. Ми хочемо отримати плоди більш привабливі на вигляд. Вони будуть мати видовжений характер через те, що гіберлін розтягує клітки. І ми хочемо, щоб плоди не були пошкоджені сіткою. А гіберлін спонукає такий процес, як уникнення сітки. Від моменту завершення цвітіння і до моменту розміру плоду орієнтовно 20-25 мм, такий уразливий період, коли якраз може потрапити сітка, коли активне наростання вегетативної маси, ми вносимо гіберлін і цим самим підсилюємо ріст природній плоду. І ось, якщо правильно після завершення цвітіння внести гіберлін, мають бути відповідні умови по температурному режимі, по змішуванні, навіть інколи грає фаза доби, тоді можна отримати от на сьогоднішній день, це після вже 4 внесень гіберліна, ось такі плоди сорту Golden, які не мають ураження сіткою і мають такий видовжений вигляд. Ну і активний ріст, який дасть можливість отримати великі за розміром плоди. А чи от саме на цих плодах відбувалося пониження температури і ще рятував гіберлін саме ці плоди? Тут не було пониження температури в момент цвітіння, було коливання. Використовувалося гіберлін в невеликій дозі для підтримання життєдіяльності насінневої камери. Мінусових не було, але було сильних, було десь мінус 2 градуси. Чи є якісь специфічні вимоги під час внесення гіберліну? Адже це такі достатньо делікатні речовини. Як з ними правильно працювати? Вимоги існують. Що варто знати про гіберлін?
це фітогормон. Що це означає? Це природна речовина. Значить, вона не є хімічною в повному розумінні цього слова, тобто вона делікатна по змішуванню, делікатна по відношенню до води. Якщо більш детальніше, це виглядає наступним. Гібрелін буде працювати в кислому середовищі, десь в діапазоні 5-5,5, в помірній жорсткості води, коли солі, які знаходяться в воді, не будуть зв'язувати даний препарат. Краще вносити моно, тобто окремо від інших препаратів. І один із найважливіших факторів – це температурний режим. Краща ефективність внесення гібреліну буде тоді, коли температура внесення, після внесення буде вище 15 градусів, мінімальна 12. Якщо температура буде нижче 12, він буде працювати там менше 50% від того, що ми очікуємо. Якщо йде температура вище, активніше відбувається рух даного препарату по рослині, і таким чином він працює набагато потужніше. І ще одне, для якості плодів він дуже гарно працює з поєднанні ще з одним фітогормоном, це цитокінін, про який зараз розповім вам далі. Перед тим, як рухатись до цитокініну, ще одне в мене питання. Ти говориш про те, що важлива температура під час внесення. Ну, от, наприклад, ми сьогодні внесли, а чи є важливою температура, яка буде завтра? Хоча б 12 годин потрібна температура позитивна, хороша, дерево не повинно бути в стресі. Це легко оцінити професійному садівнику. Тобто, це не означає, що температура має бути під наростанням і все буде добре. Не повинно бути ніякого там гербіцидного стресу, градового стресу. Рослина має засвоювати речовину. Вона не повинна лежати наверху або змитися, або випаруватися. Вона повинна гарно засвоїти, тоді буде гарна робота в гормональних препаратах. Ну і виходячи з попередніх слів, можна сказати, що для використання гібреліну в садах сад має бути гарно підготовлений. Тобто ми не можемо прийти в сад, який є дещо недоглянутим, чи в якійсь ньому є проблеми, і використовувати там гібреліни. Чи можемо? Дуже тяжке питання через те, що багато в нас насаджень. Де не моносортом, змішані сорти, і тоді виникає питання, чи використовувати, чи не використовувати. Використовувати ми можемо, але ефективність буде нижча, ніж ми очікуємо. Це кажу вам відверто. Тобто, якщо це буде один сорт голден, ми використали, бачимо чітку картину, то якщо тут буде траплятися інші сорти, які не притаманні там до витягнення, чи навпаки, їм потрібно більше гібереліну для цього, то буде результат просто менший. Тобто, коли ми вносимо гібереліни, обов'язково необхідно враховувати сортову ознаку? Так. Обов'язково, коли принесено гібереліни, враховується сортова ознака. Тому що для одних сортів це дуже добре, для інших сортів надмірне використання гібереліни може бути навіть некомфортно для росту і розвитку. Далі говоримо про цитокінін. Гормон – цитокінін. Цитокінін відіграє роль в поділу клітин. Тобто, при внесенні цитокініна ми переслідуємо те, що ми хочемо мати більш поділ клітин. Їх стає більше, тоді є з чого наростати масу. Але він потрібен тоді, коли нам це необхідно. Якщо, для прикладу, розсадник, нам потрібно, щоб відбувалося галуження більше. Це, звичайно, в календарному вигляді це буде там травень-червень. Нам не потрібно галуження в кінці серпня або вересня. І в плодовому саді це також буде одразу момент після завершення цвітіння. Тоді, коли відбувається наростання активне плоду. Плід може рости за добу до 1 мм в діаметрі. От тоді нам треба дати цитокінін в невеликих дозах. Можна поєднати з гібереліном, який буде впливати на розмір плоду. Гібрелін буде регулювати розмір клітини, цитокінін – поділ клітини. І в більшій кількості ми використовуємо цитокінін для хімічного прорідження, про що розповімо в наступному відео. Наступний в нас – це етилен, як відомо, гормон старості. Етилен – це гормон старості або гормон дозрівання. Також, як не дивно, нам він потрібен і він використовується при зберіганні плодів. Ми боремося з ним за допомогою внесення спеціального препарату 1-МЦП для того, щоб було менше етилену. В саду, навпаки, він потрібен. Для чого потрібен етилен? Йдемо по мірі вегетації плодового насадження. Етилен потрібен в невеликих дозах в момент закладання плодових утворень наступного року. Тобто навіть існує така етиленова програма, коли ми даємо невеликі кількості етилен для того, щоб рослина могла доформувати або визріти оці плодові утворення наступного року. Це вноситься в червні-липні, і це дає можливість
уникнути періодичності. І друге, ми даємо етилен в кінці вегетації з наступною метою. Перше, це якщо ми хочемо пришвидшити дозрівання плодів, невеликі кількості він призводить до забарвлення, до достигання плоду рівномірності. В більш великій кількості він дає можливість зробити осипання листа. Чим це важливо? Це підвищить морозостійкість і зимостійкість насаджень. Ми вносимо етилен, даємо сигнал, що дерево має зупинити ріст. Таким чином ми забезпечуємо нормальний розвиток насаджень не тільки одного року, а декілька. Зараз Василь розкаже нам, коли варто застосовувати кожен з гормонів. Пробую схематично відобразити внесення гормонів в плодовому саді. Розділю на декілька етапів. Перший етап – це відновлення вегетації. Другий етап – це етап від цвітіння до розміру плоду 20-25 мм. Третій етап – до зливання. І четвертий – після збору врожаю. Ми говорили сьогодні про такі гормони, як ауксин. І так, коли він вноситься? Ауксин нам потрібен ось тут. Відновлення вегетації до середини наступної фази. Це буде в нас ауксин. Чому тут дерево? Гарно вегетує, є рух по флоєму, по ксилені, ми можемо застосувати ауксин, який буде допомагати наростанню кореневої маси, визріванню гілок і нормальному розвитку деревини на цілий рік. Наступний гормон – це гормон гіберелін. Коли нам потрібен гіберелін? Тоді, коли знову ж таки відбувається активний ріст. Почали перед фазою цвітіння, нам потрібно забезпечити ріст листової маси. Коли утворюється плід, нам потрібно забезпечити розмір плоду і наростання самого плоду. От в цій фазі нам потрібен гіберелін. Він нам не потрібен в момент дозрівання або в момент збору врожаю, тому що він буде провокувати ріст, це буде погіршувати стан нашого дерева, воно буде гірше заходити в зимній період і це буде викликати понижену морозостійкість і зимостійкість. Наступний гормон – це гормон цитокінін. Він нам не потрібен до фази утворення плодів, тобто до фази цвітіння, нам його не варто вносити, тому що ми не маємо на чому впливати для поділу клітин. Коли утворився плід і активно росте, в поєднанні з гіберелліном він буде допомагати отримувати плоди або збільшувати їх наростання для того, щоб отримувати плоди більш вирівняні і краще за вигляд. Ну і останній – це гормон етилен. Він нам потрібен в початку дозрівання, отут етилен, в невеликій кількості для того, щоб стимулювати плодові, закладання плодових утворень наступного року. І ось тут після врожаю також використовується етилен для того, щоб сповільнити ріст дерева, заставити його думати, що вже приходить скоро завершення вегетації, воно спокійно підготувалося до зими. Ось так буде схематично виглядати внесення фітогормонів в плодовому насадженні. Василь, дякую тобі за таку насичену міні-лекцію. А ви, шановні глядачі, підписуйтесь на канал і обов'язково в коментарях пишіть свої запитання.